право на життя та повагу до гідності, здоров'я та безпека, найвищі цінності, на власний гімн та синьо-жовтий прапор і український Крим. Маємо право. Земля та надра належать народу. Праця, відпочинок, медична допомога. Єдина країна в межах державного кордону. Все це гарантовано основним законом. Лише 10% українців знають свої права, гарантовані Конституцією. Змінимо це разом. 25 років тому вранці, 28 червня 1996 року, о 9 годині 20 хвилин, проєкт нового основного закону України був остаточно затверджений у парламенті. 315 за, при необхідному мінімуму 300 голосів. Цікаво, що Конституція була прийнята на 5-й рік незалежності, останньою з усіх країн колишнього СРСР. У славутичі свято Дня Конституції у 2021 році, напевно, найбільш запам'ятається восьми славутичанам, які отримали золоті і срібні медалі. А здається, все закінчилось. ЗНО, вручення атестатів, медалі. Все тільки починається, бо далі нерви, далі очікування. Чи проходиш ти по рейтингу, чи входиш ти в перший пріоритет і так далі. Я батько в минулому двох випускників, різні системи, до речі, проходив. Цікаві системи, але це завжди хвилювання і завжди невпевненість. Здається, ні, не проходиш. І все добре. Я вам бажаю, щоб все було добре, щоб ви потрапили туди, де бажаєте навчатися, щоб ви отримали ту освіту, яка вам до вподоби, і щоб ви її в майбутньому використовували, бо мені здається, то найбільше щастя, коли ти працюєш там, де тобі подобається, коли ти отримуєш задоволення від роботи і кайфуєш від цього. Вам успіху, батькам здоров'я, терпіння, батькам відпустити своїх дітей, бо то буде важко. Навіть зараз ковтаю сльози, бо хоча багато років від першого прийшло, другий в онлайні весь час вдома сидить, але все одно ти розумієш, що вже вони виросли, вже вони інші, вже вони дорослі по-справжньому, бо вони будуть жити окремо, скоріш за все. Хоча ми даємо можливість сьогодні в Славутичі залишатися. І я вам бажаю цього повноцінного життя, я вам бажаю вступити в постковідний період і отримувати від життя задоволення. Всього-всього вам найкращого, вітаю, бо ви є найкращі. Дякую. Хай ваше доросле життя буде сповнене новими можливостями, новими перспективами, блискучими ідеями та успіхом. Всього вам найкращого. Ми вас дуже любимо, цінуємо. І хай ваші досягнення будуть на користь нашої держави. Адже вас нагороджують ось такий важливий день для нашої країни. День Конституції – це важливе державне свято. Хочеться висловити подяку і педагогічним колективам, які протягом всього навчання у школі допомагали дітям досягти оцих успіхів. Хочеться побажати також їм натхнення, здоров'я для того, щоб теж підкорювали нові вершини і давали ось нам таких талановитих, обдарованих дітей. Також хочеться висловити подяку батькам, тому що без вашої допомоги також важко досягти цих всіх успіхів. Зі святом усіх, здоров'я вам, щастя, ну а нашій державі такий день процвітання і миру. Зі святом! Срібну медаль отримали ліцеїсти Хропата Анастасія, Пескова Софія. Золоті медалі отримали учні першої школи Безпалько Євгенія, Якушева Таїсія. Учениця третьої школи Кесь Дарина. Ліцеїсти Базилів Іван, Каранда Ольга. Також медаль отримає Рамуль Анастасія. У фіналі свята пісню про Україну практично акапельно виконала Вікторія Шевченко. Моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, де ти сьогодні.
Також медалісти 2020-2021 навчального року поклали квіти до пам'ятника Шевченка. Земля та надра належать народу. Праця, відпочинок, медична допомога. Єдина країна в межах державного кордону. Все це гарантовано основним законом. Лише 10% українців знають свої права, гарантовані Конституцією. Змінимо це разом.